планування розвитку регіонів до 2020 року, щороку сподобається. Засоби для того, щоб можна було працювати, щоб цей аналіз буде вирішений, ті ситуації, ви маєте можливість давати свої пропозиції. Ну, якщо кожен добросовісно підкладе. Людина орієнтована політика, а не буде цеглинка у той підмурок. Пріоритетами цієї концепції, відповідно до постанови Кабінету міністрів, є транспорт та інфраструктура, економічний розвиток та інвестиції, підприємництво та регуляторне середовище, конкурентна політика, ринок праці, освіта і наука, і інноваційна діяльність. Хочу сказати, що також до реалізації підрозділів України, але як і транзитна область, в цьому пропозиції, ми подавали чином знову активувати, відновити це. На базі районів, вони на базі. Вони треба на базі, набрано. Ми, мабуть, наші керівники були зайняті, ми стали подати свою пропозицію. Чому? Для того, щоб її, як кажуть, цю стратегію ми знаємо, безумовно знаємо. Але у цьому документі, у цій схемі планування, направлені основні показники, до чого треба прив'язатися і на що треба вділити увагу. Це свого роду я її презентую, вона вже була презентована, але я її презентую для облегшення, для того, щоб люди могли звернути увагу на що, що в ній закладено. В неї дуже багато цікавого закладено. І якщо взяти тим структурним підрозділом, допустимо, чи нашої структури ОДА, чи Обленерго, чи Облавтодору і так далі, для того, щоб чи для туристичної галузі і тому подібне, треба все рівно дивитися сюди і прив'язатися, тому що буде легше набагато. От, допустимо, якщо взяти питання стоїть справ. Повість цього розробляє усе, що у нас так і розроблено. Це подорожі до тієї бази відпочинку, як відновлювані альтернативні джерела енергії, вітро, як обірка соціальної сфери, шкіл.